Один вілку, а другий хто? Ну і другий же вілку, Олександр. Так, кривбасу немає. Та о, що ж ви говорите? Він сидить на третьому етажі, голосує на першому, а він на третьому сторожує папу. Як це він не це? Вони як отут, Дихається Верховна Рада, дивиться, що їх чекає впереді. Всіх чекає. Так чи ні? Так! Слава Україні! Слава! Їх на більшу курсі. Є і гарні хлопці. Є. А зараз свободи. Разом до перемоги! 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 А ти риба